Нинішній український ринок деколи в чомусь схожий на великий сміттєвий бак, у якому, якщо гарно попорпатись, можна знайти якусь потрібну річ. Тільки якщо предмет із смітника не коштуватиме ні копійки, то за придбаний на базарі чи в магазині товар потрібно платити. І в деяких випадках навіть більше його реальної вартості. На тому ж таки ринку змусила наших підприємців бути винахідливими та комунікабельними, іти в ногу з часом та не цуратись новаторства. Торгові представники з буклетами та каталогами реклами різноманітного товару заполонили не лише вулиці міст і містечок, але й почали стукати у двері наших квартир. І ті, і інші, звичайно, створені виключно для комфорту покупця. Без усіляких клопотів, штовханини та затрати вільного часу, ви можете, лежачи на дивані перед телевізором, замовити, наприклад, вікна у квартиру, диван у спальню і навіть, о, диво, вареники, голубці, торти та пиріжки, якщо готувати вам нема бажання. Тільки у цих заманливих пропозиціях є приховані істотні мінуси, які можуть добряче зіпсувати вам життя. У цьому переконалась родина рівнян, котра замовила двері у квартиру за подібним каталогом. У під'їзді будинку, де мешкає пенсіонерка Тамара Федорівна, молодий чоловік роздавав буклети з пропозицією встановити двері вітчизняного виробника. А оскільки в квартирі планували ремонт, жінка нею неабияк зацікавилась. Він говорить, к вам прийде, говорить, Інна. Вот. И говорит, вам покажет каталог и расскажет. Вот. И она пришла. Буквально через какой-то час она пришла. Показала каталог и говорит, ну смотрите, выбирайте, какой вам цвет нравится, какие там зеркало, без зеркала, с стеклом. А я еще переспрашиваю у нее, говорю, а точно, говорю, деревянные? Я говорю, я себе умру, говорю, а детям останутся деревянные двери. А она, конечно, будут только деревянные и пахучие, и вам все понравится. А я показала на ту дверь, говорю, не будет вот такой двери, как почувствовала. Она говорит, о чем вы говорите? Это, говорит, сущие плохие двери, вот, и они, говорит, быстро портятся, а у вас будут деревянные двери. Окрім дерев'яних дверей, які давно мріяла придбати пенсіонерка, торговий представник Інна запропонувала ще й гарну скидку, чим остаточно переконала пані Тамару, що двері такі варто замовити. Начальна ціна була дверей 2700-2800. От вона говорила от по розміру. Все залежить ще від розмірів, от, від краски, яка має бути. От. Ну і, говорить, скидка буде вам. Так как пенсіонерки. Получилось, що дві 400. Вагання у пенсіонерки все ж були, адже сума за 5 дверей, хоч і зі скидкою чималенька, 13600 гривень. Тому потрібно було знайти час, щоб зібрати стільки коштів. У торгового представника і на це знайшлася відповідь. Фірма допоможе оформити швидкий кредит, і для цього Тамарі Федорівні навіть не потрібно виходити з дому. Вот, и она пошла сделать размеры. Пошла сделать размеры. В течение каких-то 5 минут она сделала размеры. Вот. Потом оказались они, опять же, не такие, как должны быть. Потому что, когда пришли мастера, здесь совершенно другие размеры. Я прихожу додому десь біля 5-ї години, і дівчина на ім'я Інна брала замовлення. Так як це гроші мами, то я вирішила якби не звертати на це увагу, просто понадіялася на її якби рішення і замов, ну, що вона сама замовить двері. Розмова єдине йшла про дерев'яні двері. Єдине, що я перепитала у цієї працівника фірми «Респект» Інни, чи будуть це не такі самі двері МДФ, а будуть дерев'яні. Вона запевнила мене, що це будуть дерев'яні двері. І далі я відійшла в сторону. Мама зробила замовлення.
Вони навіть що удивило, що вони пообіцяли, що буде через тиждень готові двері. Минув тиждень. Дверей в обумовлені строки не привезли, тому замовники почекали ще 7 днів і вирішили з'ясувати, чому досі не доставили їм товар. Мама до них дзвонить, трубку не беруть. Ну, вона вирішила поїхати на фірму. Що, на що вони вказали, що в договорі вказано, на протязі 60 днів будуть двері. А раніше про це навіть не було повідомлено. Власне, з цього моменту родині варто було б заглянути до договору, на який так наполегливо посилався приватний підприємець. Та дива не сталося. Ми, українці, особливо ті, котрі виросли за радянських часів, не звикли читати папірці, написані дрібним шрифтом. Другого листопада привезли ці двері. Знову ж, одразу мама, так як пенсіонер, вона не звертала уваги на той акт прийому передачі. В акту прийому теж не вказано, не які ці двері. Просто дали їй під підпис, мов, ви отримали ці двері, ми вам доставили додому, підпишіться. Мама підписалася. В той самий вечір прийшли працівники тої фірми, монтажники, демонтували старі двері всі. Ну, тут уже безвихідна ситуація. Треба встановлювати вже ті двері, які привезли. Вечором, прийшовши з роботи, я з чоловіком виявила, що це двері НДФ. Ну, ми були шоковані. Дійсно, казали, що це будуть соснові двері. З цього моменту розпочалися поневіряння родини різноманітними інстанціями у пошуках правди. Першу заяву Уляна Новікова написала до інспекції з питань прав споживача. На що нам сказали, що дійсно дуже багато є скарг на цього підприємця, охоту Сергія, Руслана Сергійовича. До адресу інспекції неодноразово надходили скарги на цього підприємця щодо невідповідності товару і невідповідності замовлення цього товару. Тобто люди замовляли один товар, їм привозили зовсім інший. Тому надходили скарги на нього, на цього підприємця. Також були порушення строків умов договору, тобто невчасно двері встановлювали чи встановлювали неналежно. Була здійснена позапланова перевірка цього підприємця. На підприємця були накладені штрафні санкції. Був складений акт перевірки, тобто винесені постанови про адміністративні та господарсько-фінансові санкції. Що вони нам порекомендували? Порекомендували спочатку звернутися з претензією до охоти. На що ми до нього ми поїхали з претензією з чоловіком? 6 дверей МДФ-них не можуть коштувати 13 700. Їхня ціна, ми дізнавалися в інших фірмах, з фурнітурою, з монтажом цих дверей, буде коштувати 6 600 повністю. Тобто зроблені двері з доставкою. На що він нам сказав, що за яку ціну, яка ціна вказана, за таку і продаю. За яку хочу, таку і продаю. Треба читати договор. А в договорі матеріалу, з якого мали би бути виготовлені двері, вказано не було. Просто прописано модель – класика. На цьому я не зупинилася. 28 листопада ми звернулися в торгово-промислову палату для того, щоб зробити експертизу і оцінювання цих дверей. Прийшов експерт, зробив фотографії, занотував все, потім нам дав висновок, в якому вказано, що ціна цих дверей від 580 до 700 гривень, що це двері не дерев'яні, що це двері МДФ. Потім з цією експертизою знову я звернулася до охоти. Руслан Охота, власник фірми «Респект», не захотів спілкуватися не тільки з Уляною Новіковою. Нашій творчій групі він теж відмовився коментувати ситуацію. Дасте коментар чи ні? Ні, не скажу, не дам вам коментарі. Зате постійно демонстрував сертифікат якості свого товару та переконував у своїй правоті. Насправді, оця Тамара, як там її звати, це хто, її мама чи дочка? Мама, а дочка Уляна. Мама, тобто претензій ніяких від нас не мала. Мала тільки Уляна. Тобто мама взагалі нічого навіть не хотіла, вона заставляла Уляну сюди. Потім, понятно, мама почала теж вже грати шоу. Він був впевнений в тому, що я не докажу свою їхню вину.
Ну, я написала заяву в міліцію. Зараз будемо дивитися, як ця заява буде розглядатися. Написала статтю в «Рівне вечірнє». Після чого до мене почали дзвонити люди дійсно з такими самими проблемами, що вхідні двері продає за ціною китайські за ціною українських. Також так само дівчина Інна запевняє людей склевення, що це саме українські двері, хороші, там багатодітна сім'я, троє дітей, і привозять китайські двері. І так само дуже швидко демонтують, вставляють нові. Тобто настільки все зроблено шахрайським шляхом. А за частиною першої статті 190 «Шахрайство Кримінального кодексу України» працівники Рівненського міського відділу відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Ті відносини, в які вступила ця особа, не мають ніякого кримінального підґрунтя. І якщо навіть ті зобов'язання, які брали на себе інші люди, які обіцяли їй щось зробити, і їх не виконали, це не можна тлумачити як кримінальне правопорушення. Скоріше за все, мова йде про невиконання або про неналежне виконання взятих на себе зобов'язань. Якщо брак певної інформації у договорі, викликаний недобросовісністю підприємця, який не подбав про те, щоб основні умови його діяльності і його зобов'язань перед клієнтом були виконані, то Служба захисту прав споживачів може вжити до нього певних заходів. І на завершення програми хотілося б пригадати старе, але забуте учасниками нашого розслідування прислів'я «Довіряй, але перевіряй». Родина з Рівного довірилась яскравим сторінкам рекламного буклета і торговому агенту, котра, оком не моргнувши, затягла людей у тенета непрозорої підприємницької діяльності. А держава не робить ефективних кроків для того, щоб вибити ґрунт з-під ніг нечесних на руку шахраїв.